Lucky Club запрошує на футбол. До чемпіонату Євро-2012 залишилося небагато часу. Цей розважальний заклад готовий гідно зустріти шанувальників футболу. Для яскравого вболівання є все, що треба. Оновлений інтер'єр, величезний екран, спеціально розроблене пивне меню. Вболівати можна буде не лише в залі, а й на літній території. Оновлений Lucky Club працює близько 3 місяців. Радує око і не б'є по гаманцю. На блюда основного меню вже закладена 20% знижка. Тому, якщо хочете смачно поїсти і відпочити, вам сюди. А з 12 до 16 години кожного дня приходьте в Lucky Club, аби пообідати. Lucky Club – ежедневно комплексні обіди в різних варіантах. В Lucky Club є чого вибрати. Меню закладу постійно оновлюється. Окрім фірмових блюд та італійської кухні, зараз вам запропонують особливе літнє меню. Люля-кебаб, тіва-кебаб зі свіжими овочами. Всіх жителів міста Слов'янська і відпочиваючих нашого міста приглашаємо посетити наш клуб і вкусно поужинати. В Lucky Club все продумано до дрібниць. Тут можна не лише пообідати або повечеряти, а й відзначити свято. Заклад має декілька залів, окремо обідню територію, зал ресторану та банкетну залу. Ці приміщення кондиціонуються, тому атмосфера буде та, що треба. Зможе організувати Lucky Club і невимушену зустріч з друзями або сімейний відпочинок. Тут є облаштована територія для дітей, спеціалізований гральний майданчик. Кожну неділю діє 20% знижка на всі десерти для дітей. А дорослим зроблять смачний коктейль, який освіжить або навпаки зігріє. Але у будь-якому разі буде смачним. Много разнообразных коктейлей вы можете попробовать в Lucky Club. Добро пожаловать! В Lucky Club не палять. Для цього є спеціально облаштовані зони. Разом з іншими екстер'єрними прикрасами вони зробили територію кафе дуже охайною і стильною. Тому тут буде зручно відпочивати і дітям, і дорослим. Літо – найкраща пора для відпочинку на природі. В Lucky Club для цього всі умови – дві літні альтанки та оригінальний мангал. Підсмажити на ньому м'ясо ви зможете самостійно, аби відчути всі переваги літнього відпочинку на природі. Lucky Club проведе тематичну вечірку, організує ділову зустріч або сімейне свято і, звичайно, порадує вболівальників футболу прямою трансляцією матчів чемпіонату Євро-2012. Адреса Lucky Club – вулиця Луначарського, 4, район автовокзалу. Замовлення столиків по телефону 050 952 67 01.